Сім'я – це найголовніше. Це і любов, це і душевне тепло, і надійний тил. Коли я закінчив школу, батько сказав мені, якщо хочеш чогось досягти у цьому житті, став собі мету і наполегливо її досягай. Батьківські настанови стали для Олександра Співаковського життєвим кредо. Наче компас, вони вели його на шляху від простого вчителя математики до професора, народного депутата та очільника комітету у парламенті. Найважчим було переконати інших, що для держави освіта – це точно не видатки, це інвестиції в наше майбутнє. Олександр Співаковський має міцну і щасливу родину. Як освітянин і батько, а тепер вже й дідусь, відчуває особисту відповідальність за свою сім'ю, за майбутнє Херсона. Я точно хочу, щоб моє рідне місто жило, щоб молодь не їхала звідси. І я зроблю для цього все, тому що знаю, родина – це те, заради чого є сенс жити. Олександр Співаковський. Перевірений часом, перевірений ділом. Наш кандидат.